представників. Другий познаватель. 8,5 мільйонів. Третій Алекс Бойко. 4 мільйона підписників. Четвертий Ділорон Клей. 3,5 мільйона підписників. І п'ятий Life Today. 1 мільйон підписників. От красиво. Я вітаю наших українських братів і бажаю їм удачі дійти, як Івангай, до 10 плюс мільйонів, а Івангай до 20. Дякую за увагу. Да. Вітаю вас всіх на дебатах кандидатів в Україну в президенти. І наші люди. Наші люди. Ярослав Зелецький. Петро Порошенко! Зараз я з ним, за ним схожу. Злякався, але прийшов. Добрий день, вибачте, я зустрівся. Бачите, починаємо дебати. І я, Петро Порошенко. І ви знаєте, що кандидатів дуже багато. Але я три основні. Я, Тимошенко і Зеленський. Але... А президент один. Ви чули, що вона розказує? Чому три підряд роки виборів вона не вигравала? Може, тому що вона бреше? Навіщо вона зробила того, що вона зробила? А Зеленський? Ви чули, що він говорить про Україну в себе в кварталі? Надіюсь, ви зробили правильний вибір. Зроблю Україну краще. Ціни на газ і на всі інші послуги знижаться. Я пробачу всі борги комуналки. А також я підніму зарплати і пенсії. Я зроблю Україну краще. Ми будемо мати наш Крим. І ми заключимо мир з Росією. Брехня! Брехня! Брехня!